Було вся ця історія почалась, колапс в енергетиці, коли 2 роки тому слуги у парламенті змінили закон і дозволили сюди в Україну імпорт російської білоруської електрики. Ото був поворот. Якби не їхні злочинні дії, енергосистема України в 2022 році вже повинна була по плану, по закону про енергетику, об'єднана бути з європейською енергетичною системою. І ми б забули взагалі про всі ці речі. Тому що це була б конкуренція, це були б прозорі рівні правила, це були б чесні тарифи, і це була б можливість розвивати свою енергетичну систему разом синхронізовано з європейською. Слуги поміняли закон заради корупційних інтересів, заради Коломойського, щоб Коломойський на свої підприємства отримав безплатну електроенергію. Вони запустили сюди троянського коня, російську електроенергію і білоруську, а для них це зброя завжди для росіян, енергетика. За 2 роки вони добили енергетичну систему країни. Це одна причина. І друга причина – це корупційні рішення НКРІКП. Вони 2 роки працюють на Росію, на російських олігархів і на українських корупціонерів. В ручному режимі приймають рішення, які фактично забирають у виробників кошти. Подивіться, баланс, все ж дуже просто. Ті, хто виробляють електроенергію у боргах, як шовках голі босі, трейдери, які нічого не виробляють, 28 мільярдів гривень заробили грошей. За чий рахунок ви заробили? Де ви діли ці гроші? З ким ви поділилися? У які чиновницькі кабінети ви занесли откати, мінімум 30%? На які офшорні рахунки ви перерахували ці откати для того, щоб далі, нічого не виробляючи, заробляти мільярди? Покажіть мені хоч одного дурного, хто повірить, що нічого не зробивши, не виробивши кіловата, заробили мільярди і не поділилися з тими, хто їм дав можливість заробити. Тому ці 2 фактори – російська електрика і корупційні рішення НКРІКП при потуранні влади – привели до колапсу. 2 роки тому уряд створив енергетичний надзвичайний штаб. Подивіться, коли в останнє збирали засідання надзвичайного енергетичного штабу? 1,5 роки тому. У нас 2 роки тому не було міністра, 2 роки поспіль не було міністра енергетики. Нарешті з'явився адекватний Галущенко, ну, судячи по заявах і по діях, які вони роблять. Тому прем'єр-міністр Шмигаль повинен не носом шмигати, а негайно зібрати енергетичний штаб, драконівські надзвичайні повноваження для порятунку енергетичної системи, тому що все закінчиться тим, що в жовтні місяці нам знову вийдуть на ефіри і скажуть, Геруси і всі інші, що ми повинні, вимушені купувати російську, білоруську, бо на наших станціях немає вугілля, наші станції не працюють, і в нас будуть віялові відключення. А хто, сволочі, довів до цього стану? Хто не дав енергетикам грошей? Хто не приготував сані злітку, щоб зимою було тепло і світло в оселях українських громадян? Ви ж це зробили. Тому коли вони ці крокодили, вовки в овечих шкурах, осінню вийдуть і будуть розказувати, що ми не можемо прожити без російської, білоруської електрики, ви повинні пам'ятати, що у них за спиною мільярдні офшорні рахунки, де вони на цьому заробили і далі хочуть заробляти на російському імпорті. Тому ці злочини повинні бути розслідувані, негайно вживати дії для стабілізації, і ще вікно можливостей є, ще буквально кілька днів. Якщо тиждень-два протягнемо, прогавимо, втратимо час, все, енергетичну систему України не врятувати. Це пацієнт в реанімації під ШВЛом. От в якому стані сьогодні енергетична система в результаті антиукраїнських, злочинних, корупційних дій влади. Верховна Рада так